Вітаю вас, з вами магазин Авто з VQA. Сьогодні ми розглянемо універсальну камеру від компанії IllTrade, модель S16. Постачається камера в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сама камера. Ось такий має вигляд. Камера з роздільною здатністю, як заявляє виробник, 728x582 пікселя. Тип матриці CCD даний камері встановлений. Кут огляду, як заявляє виробник, 150 градусів. Камера має можливість регулювання куту нахилу. Камера з пластику, але повністю герметично проклеєна, має пиловологозахист. В даній камері є можливість переключати дзеркальність і також можна вимикати паркувальні лінії. Тобто можна її використовувати як назад, так і наперед. В комплекті є монтажний комплект, дроти підключення, живлення. Живлення під'єднається 12 вольт, також відеокабель довжиною 5 метрів. І є інструкція з гарантійним талоном. Зараз ми камеру під'єднаємо на живлення, під'єднаємо до монітора і візуально подивимося, як вона буде виводити зображення. Під'єднали камеру на живлення. Бачимо чітке зображення, виводить камера. Є паркувальні лінії для зручності парковки. Як я казав, їх можна вимкнути. Точно також можна і дзеркальність змінити. Бачимо доволі широкий кут огляду для паркування. Більш ніж достатньо. Можна помітити навіть невеличкі перешкоди. При купівлі на камеру обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.